У Нью-Йорку розстріляли ватажка мафіозного клану Гамбіно. На 53-річного Франческо Калі скоїли замах пізно ввечері на порозі його дому у Стейтен-Айленді. Він отримав кілька кульових поранень. Чоловіка доправили до лікарні, де медики констатували його смерть. Преса пише, що стрілець був у синьому пікапі, злочин розслідує поліція. Мафіозне угруповання Гамбіно вважають одним із п'яти кланів, які контролюють організовану злочинність у Нью-Йорку.